це був період, я згадую його з якимсь от захопленням. З таким захопленням, бо тоді, може, це тільки персональне моє, я не можу сказати, що це всі так, але я коли розкривала і далі розкривала всі ці постаті шестидесятників, то я зрозуміла, що всі вони в цей період, 60-ті роки і 70-ті роки трошки, вони розквітали. Головне, що 50-ті роки підготували цілий пласт дуже високої інтелектуальної молоді. Привели мене до клубу творчої молоді моя подружка, з якою я вчилась в школі, Галина Зубченко. А подружились ми на основі того, що ми всі любили Україну і хотіли для неї щось зробити. Мене ж привела до керамічної майстерні Галина Зубченко теж. І ми на цій підставі зрозуміли, що ми стоїмо на одній платформі. Дуже цікавий період був. І я потрапила, вона мене просто привела туди. І це було десь на грані 62-го року, 63-го. Художники дуже були малограмотні. Шалено. Ми так були цим подивовані. Ми ж думали, що це еліта, що це прошарок такий елітний, що він задає тон, а виявляється, що ми були найгірші. Ми зрозуміли, що ми не знаємо України, ми не знаємо її, нічого не знаємо. Мало того, що там по карті ми деякі міста розбираємо, а так ми не знали ж України. По суті, ми її зовсім не знали. Ми почали їздити по Україні. У нас були такі подорожі потрясаючі. А Григорій Логвин знав всю Україну, розумієте, як ніби оці свої руки. Так він добре знав. Як ми йшли, він тільки добирались ми до якоїсь святині, як він вискакував перший, вискакував з автобуса і біг уже до тої святині, а ми за ним, як отара овечок, бігли і боялись пропустити кожне слово. Бо кожне слово – то знання. То так ми отаким чином ми вивчали потрошечку Україну. Що я зрозуміла, що без України я взагалі нічого. Для мене Україна то була святиня, в якій я народилась, і яку я любила, і яку я дуже хотіла піднести і підняти, і все, що можна для неї зробити, зробила. Я любила Україну, я полюбила її, починаючи з знаків зоряного неба, починаючи з тих ідолів, бо я зрозуміла, що ідоли – це не є ті, бо вони, на яких моляться. Та ні, смішно думати про це. Це були феноменальні ідеї, заковані в глину там, чи в скульптуру. І люди завжди були розумні. На Україні дуже розумні люди. І вони хотіли, і вони розуміли, і вони хотіли, щоб люди не були такими дурними. Коли ми почали вивчати трошки Закарпати і Прикарпаття, ми зрозуміли, що там корінь українства великий. І дуже-дуже моцний. Шістдесят восьмий, 79-й, 70-й роки, от тоді почали викликати. І мене викликали, і обшуки у мене були, і таємні ті самі підслужки були, скільки завгодно.
слідкували. Чи я не те, чого заслідкувати за мною? Я нічого такого не робила, щоб було проти радянської влади. А заарештовували тоді всіх тих, хто розмовляв українською мовою, хто не ходив на свята радянські. Ми ходили і підтримували тих художників, які робили свої нормальні, сучасні і дуже цікаві речі. Отакі, як, розумієте, та же Алла Горська, та же Люда Сімитіна. Вони робили речі, які не брали на виставки. І мої також не брали на виставки. А вони давали їх все одно. І ми підтримували їх. Нас всіх повиганяли зі спілки художників. І Людочку, і Аллу, і мене. І ми не мали ніяких таких можливостей борюкатись. Бо роботи не давали, персонально не давали роботу, щоб не заробляли, щоб подихали з голоду. Це був дуже плідний і дуже гарний період в історії України, як мені так здається.